Всім привіт! Ви на каналі Jengy Del. І сьогодні ми граємо дуже смішну гру Party Animals. Ми граємо за команду синю. Ух ти! Гра дуже цікава, думаю, ми виграємо. Це буде щось схоже на футбол. Нам потрібно зажбурнути цю кулю в ворота суперника. І ця кулька явно вміє грати. Добре, що вона в нашій команді. Спробуємо перехопити ініціативу. О, я отримав прямий удар ногою в голову цього крокодильчика. І зараз я буду мститись. Я, напевно, помщусь крокодильчику, що його здожену. Так, мені вдалося. Де м'яч? О, ні. Я відволікся. 1-0, 1-1. На жаль. Зараз будемо пробувати робити щось дуже смішне і кумедне. У нас частенько виходять відео з грою Party Animals. Напишіть в коментарях, чи ви раніше грали в цю гру. Реально дуже смішна і весела гра. Але, мабуть, потрібно цього разу зосередитись на кулі, тому що той... Вибач, я свого тримав і мало не зіпсував йому цей крутезний гол. Добре, що я вчасно зрозумів, що це свій, і відпустив його. Ну що ж, не будемо робити таких помилок. Так, четвертий раунд. І ми зараз виграємо. Спробуємо перехопити ініціативу. Трошечки розкидаємо суперників. Ух ти! Пропустив, і, скоріш за все, цього разу нам не вдасться захистити ворота. Можливо, я помиляюся. Потрібно уважно пильнувати. О, ні. Давай. Так, я кидаю. Здається, мене вирубило. Ні. Я ще тримаюсь. М'яч. Швидше. Ну що ж, 2-2. Буде ще одна спроба. Так, це повтор. Я намагався його зловити за хвіст, і мені це не вдалося. Ну що ж, п'ятий раунд. Спробуємо ще раз. Так. Я з м'ячем. І тут нам потрібно влучний кидок. І 3-2. Наша команда лідує в цьому раунді. Ми перемагаємо 3-2. Це було епічно. Давайте подивимось ще раз. Я підбігаю до воріт, замахуюсь і шбурляю. Качка не змогла мене зупинити. Хоча дуже цього хотіла. Друга спроба. І повторюємо нашу тактику. Спочатку ми б'ємось. Так. Можливо, навіть головою, у всіх, просто б'ємо всіх головою, своїх, не своїх. Уху! Так, я це бачу, м'яч, качкай, йди до мене. Оу, я навчився якось перекручувати. Беремо м'ячик, нам потрібен цей м'ячик. Пригаємо. М'яч, де м'яч, я його схопив, ні, я не схопив м'яч, я схопив свого когось. М'яч полетів всередину поля. О, я отримав спину. Оу, май гад. Ну що, зараз. Що це було? Так. Ловив качку, кину її. О, я її за око взяв. Це дуже неприємно, мабуть. А її нам все рівно забили. Качку я не відпущу. Це було жорстоко і дуже смішно. Подивимось на гол. Інша качка все ж таки змогла забити цей м'яч у ворота. Ну що ж, який рахунок? Мабуть 3-3, якщо я не помиляюсь. Спробуємо схопити м'яч цього разу. Не вдається поки що. Так, тут є якісь секрети на цій карті. Я ще, правда, їх всі не знаю. Але ми взяли м'яч, ми тащимо його, пригаємо ще раз. Треба пригати частіше і закидаємо. Гол! Це було супер круто. І рахунок знову 4-3 на нашу користь. Давайте подивимось повтор. Тут було дуже скрутно, дуже важко. І я забуваю ногою. Це було просто кльовий гол. Давайте спробуємо ще раз.
Хоп, і ми б'ємось. Тепер нам потрібно. Оу, я отримав свої качки. Ця качка. І наш гол. Давайте, ви зможете, я у вас вірю. Потрібно взяти цю качку і трошечки потримати. О, ні, я отримав. Тепер, здається, буде 3-3. Ні? Давайте, хлопці, я у вас вірю. Є, м'ячик. Ловимо качку. Ні. Є! Гол. Це нам на роботу. Тут ми всі молодці. Всі зіграли дуже гарно. Особливо цей золотий песик. Він був досить шустрий і досить швидкий. 9-й раунд. Так. Ну що ж, це вже майже фінал. Я отримав. Відразу отримав. Так. Подивимось. Акула, я в тебе вірю. Давай, шбурляй м'яч. Куди він полетів? Я схопив його. Ні. Оу! Я зрозумів, м'яч викупає, якщо занадто багато людей його схопило. Ні, качка! Ні, я їй дав, тепер я її шбурляю геть, вона тут нам не потрібна. І нам потрібно тепер... всі погнались за песиком. Давай, песик. Є! Робота, перемога, швидка і певна. Це було дуже круто. Хлопці, дівчата, підписуйтесь на канал, тут буде дуже багато крутих відео. Нагадую, Дженді Дел. Сьогодні ми грали в Party Animals. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо ви знаєте якісь ще цікаві ігри, обов'язково пишіть в коментарях. І ми будемо їх всі з вами грати. Всім до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал. Па-па!